зазвичай загалом проблем може і не бути в приватному житті, але, на жаль, люди є несвідомі, і студенти, і саме є потреба в тому, щоб вони за можливості могли себе захистити і знали, як реагувати на правопорушення. Тобто потреба є, як ми бачимо, і є учасники, які цікавляться певними проблемами і цікавляться особливими, тобто вони готові до дискусії, тобто є бажання до знань, як себе поводити з міліцією. Я не стикалася, але у мене є багато знайомих, які розповідають цікаві історії, які за умови того, якби вони пройшли такий майстер-клас, їм би то дуже допомогло. Тому все-таки потреба є в таких майстер-класах. В першу чергу для зацікавлених людей, для студентів, також цікавляться люди, які практикують, які стикаються свої діяльності з правоохоронними органами. Це, наприклад, юристи, тобто які в цій правовій каші варяться, їм це цікаво. Тобто дуже різноманітна аудиторія від студентів до там, вже не студентів. Асоціація УНДПЛ, то вона вже давно займається такими лекціями, вона проводить їх в багатьох містах, вже провела і нарешті добралася до Чернівців. Вже буквально вчора вони були в Ужгороді, там воно проводилося 2 дні. І саме ця асоціація, вона є найважливішим таким містком, як попередити, як себе поводити з міліцією, як бути свідомим у цих питаннях. Наша організація працює вже 3 роки в сфері дослідження, такого тісного дослідження роботи української міліції. З того часу можу сказати, що відбою від охочих дізнатися, як саме правильно поводитися з міліцією, у нас немає. Тобто ми постійно чимось зайняті, нас постійно питають, постійно дзвонять, пишуть на контактні адреси. І ми дуже багато консультацій даємо людям, які потрапляли в якісь складні ситуації з міліцією. І тепер ми вирішили ось по всіх містах, ну бо власне асоціація здебільшого працює в Києві, я живу, працюю в Києві, і ми вирішили по багатьох містах України проводити такі маленькі майстер-класи, щоб тут людям розказувати про моменти, які їх цікавлять у спілкуванні з міліцією. Але оскільки я вже 3 роки займаюся систематичним моніторингом роботи української міліції, то ситуації бували різні. Мене особисто не затримували, але моїх колег-моніторів в моїй присутності навіть під час моніторингу затримували. Так, таке було. Найперше, що ми завжди радимо, треба чітко знати свої права і права міліції по відношенню до тебе під час спілкування. Це означає, що треба як мінімум прочитати закон про міліцію, буквально перші 12 статей, в яких чітко виписані права міліціонерів, що вони можуть робити з громадянами, що не можуть. І поводитися впевнено, не боятись, не провокувати міліцію під час спілкування. Декілька елементарних порад – це, наприклад, така. На будь-яку дію міліціонера по відношенню до громадянина має бути підстава, законна підстава. Отже, якщо міліціонер підходить до людини і просить пред'явити документи, то треба розуміти, що на це має бути законна підстава. Таких підстав, наприклад, щодо перевірки документів, є всього-навсього декілька. Наприклад, перевірити документи міліціонер має право в разі, якщо людина вчинила правопорушення, або якщо вона підозрюється і обґрунтовано підозрюється у вчиненні злочину. У всіх інших випадках просто підійти на вулиці і перевірити документи міліціонер не має права. Так само міліціонер, коли просить, наприклад, показати вміст сумки, як часто трапляється на вокзалах, або вивернути кишені і показати, що в них, на це так само має бути підстава. Просто так на вулиці цього робити міліціонер не має права. Коли людина ввічливо, спокійно, але впевнено питає в міліціонера, по-перше, представитись, показати службове посвідчення. Ми ще інколи радимо навіть переписати дані міліціонера, щоб потім точно знати, з ким ми спілкувались. І четверте, назвати підставу звернення, то з такою людиною міліціонер вже буде зазвичай спілкуватись набагато більш спокійно і буде дотримуватись певних вимог закону. Ну, це такі зовсім елементарні правила спілкування. Проблем у мене такого негативного досвіду. В принципі, у мене взагалі поки що і позитивного, і негативного немає досвіду спілкування з міліцією, але якось живу в Україні і спиною відчуваю, що от-от і буде якась нагода, судячи з того, що відбувається в країні, хочеться відчувати себе безпечно, якщо знаєш свої права, ти озброєний і можеш маневрувати в житті і знати, що
все буде в тебе добре. Але для цього мені потрібні знання, і я не знаю, де їх взяти. Навіть якщо просто в інтернеті пошукати, то це буде розрізнена інформація, а тут буде концентрована. Так, я сподіваюся, що після майстер-класу я буду мати конкретний перелік порад, конкретні фрази, приклади, які я використовуватиму в житті точно, я впевнена, що я їх використовуватиму. Проблеми, звичайно, вони є, будуть, і вони вирішуються тільки знанням закону. На сьогоднішній момент, в зв'язку з тим, що війшов новий кримінально-процесуальний кодекс, є дуже багато, скажімо, плюсів і мінусів, це на мою особисту думку, які хотілося б підтримати от на асоціації, отримати якийсь, може, доповнительний досвід, якийсь дасть можливі відповіді на деякі питання. Але взагалі, то, звісно, треба знати свої права, тому що працівники міліції привикли працювати по сторінці. Ну, і треба почувати себе захищеним. Не тільки як людина, але й як фахівець свого права. Ну, в принципі, таких проблем не було, але хочеться знати більше про, ну, про свої права і як правильно себе поводити. І ви сподіваєтеся, що ви цього навчитесь? Сподіваюся, що так. Да. Thank you.